Це означає «Я тебе кохаю» на мові жестів. Четвертий міський фестиваль «Почуй мене» зібрав разом слабочуючих та глухих людей. Щоб пояснити, проблеми зі здоров'ям зовсім не вирок. Спілкуються, розважаються, жартують та сваряться. Їх життя таке ж наповнене, як і у кожного з нас. Люди з вадами слуху, волонтери та найбайдужі мешканці міста долучились до масштабного соціального проєкту. Цель фестиваля – це інтеграція людей в соціум неслышащих, скажімо так, і щоб неслышащі люди могли інтегрироваться, понять мир неслышащих людей. Для людей з вадами слуху це цінно, тому що, по суті, вони живуть в інформаційному вакуумі. Ігрова зона, майстер-класи, концертна програма, а кульмінацією заходу став фільм на мові жестів. Усе для того, щоб розвіяти стереотипи, стати ближче та навчитися розуміти один одного, діляться організатори заходу. Для обычных людей это прежде всего возможность интеграции с миром глухих людей. Это открытие для себя нового общения, новых друзей. Кроме того, это возможность учиться толерантности, заботе о близком человеке. Это люди, которые имеют свое восприятие этого мира. Они хотят общаться так же, как и мы любим это делать. И поэтому они очень нуждаются в друзьях. Парк імені Вершавцева спалахує посмішками. Десятки мешканців взяли участь у святі, приуроченому до Міжнародного дня глухих. Це дуже особливі дітки. В них стільки хорошого, світлого. І от зараз я стараюся вчити жестовий язик, щоб як можна ближче бути до них. Це діти дуже чуттєві, дуже добрі, які відчувають і сприймають те відношення, яке ми їм даємо. Якщо б люди так на минуточку представляли себе в їх положенні, да, мабуть, було б їм легше. Це дуже важливий фестиваль, тому що люди, які не слышать, тобто вони дуже чувствують це музику і емоції. Патології при народженні, вікові зміни, спадковість, травми та пухлини, ускладнення після інфекційних захворювань. Причин багато, проте при свідомому підході до лікування можна суттєво покращити стан та повернутися до звичайного життя, запевняє завідувач Криворізького міського центру реабілітації слуху для дорослих. Появляються все нові технології для вирішення проблем зі слухом. Зараз світове спільство йде до того, що в 21 веці не повинно бути глухих людей. Дітей з народження проводять скринінг, тобто виявляють слабослышащих. Уже к полугода їх либо протезують, либо імплантують. Це необхідно для того, щоб сузити круг слабослышащих людей. Будьте уважніші та прислухайтеся до світу. Картину я в душі берег. Карина Дошкевич, Владислав Талалай. Цей день.